Спорт – запорука міцного здоров'я українців, а ще міцний тил для наших захисників. Ми продовжимо підтримувати нашу країну на всіх фронтах. І спорт – не виняток. Вже у вересні у Дніпрі відбудуться два спортивні заходи. Разом до перемоги. Організатори Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області, громадська організація «Старт Дніпро» та департамент гомполітики Дніпровської міськради. Головна мета – зібрати кошти для ЗСУ. Про подробиці спортнаступу сьогодні на відкритому розкаже виконавчий директор громадської організації «Старт Дніпро» Павло Балабанов. Вітаємо вас у нашій студії. Що ж, розкажіть нашим глядачам про перший спортивний захід «Разом до перемоги». Це буде змагання з яких видів спорту та хто може долучитися? Взагалі, то це вже другий спортивний івент, тому що перший в рамках цієї серії «Разом до перемоги» ми провели в червні цього року. І вже цими вихідними, наступними вихідними буде захід другий. Це буде в суботу змагання з плавання, в неділю змагання з бігу. Тобто це вже два види спорту – плавання та біг. І буде можливість взяти участь у обох цих видах – в плаванні та бігу. Та за сумою цих двох днів також змагатися та отримати призи. І які дистанції будуть долати учасники? Долучитися до змагань може люба людина старше 14 років. Змагання в плаванні на дистанції 1 кілометр та 3 кілометри, і в бігу 1 кілометр, 5 та 10 кілометрів. В аматорських змаганнях підготовка – це особиста оцінка кожного з своїх можливостей. Звісно, що якщо людина почувається не дуже добре, то ми радимо їй не брати участь. Але ж дистанції різні, різна длина та складність, тому людина майже без підготовки, чи взагалі без ніякої підготовки, але з добрим самопочуттям може брати участь в змаганнях. В середині вересня плануються ще одні змагання. Розкажіть детальніше про них, де, коли та хто може стати учасником. 18 вересня, це ще минулого року, ми планували провести наш традиційний Дніпро-маратон 18 вересня. І саме на цю дату ми поставили ці змагання «Разом до перемоги 3». Не можу сказати точне місце проведення в рамках безпеки. Але це буде в Дніпрі, це буде також дистанція, буде маратонська дистанція, тому що люди все одно люблять бігати довше і довго, буде 5-10 кілометрів полумарафон та маратон. Зареєструватися можливо до самого початку, тобто на самому старті також буде реєстрація. Ми оголосимо місце проведення за сутки, за добу до початку. Учасники повинні мати документи, які підтверджують їх особистість, тому що в мерах безпеки ми повинні перевіряти присутніх. На яку кількість учасників розраховуєте? Розраховуємо, як і в червні, на 200 учасників, але ж на сьогодні зареєстровано майже 70. Це на ці вихідні, на найближчі вихідні. Сподіваємось, що наша з вами зустріч також спонукає людей реєструватися та робити свій внесок в нашу мету. А як та де можна зареєструватися на ці змагання? Зареєструватися можна дуже просто в гуглі, в поисковиках, просто написати «Старт Дніпро», то перейти на наші аккаунти в соцмережах чи на наш сайт startdnipro.com і знайти форму реєстрації. Розкажіть, будь ласка, про благодійну місію цих змагань. Реєстрація на них платна. Скільки плануєте зібрати коштів та на що збираєте, власне? Ще на початку літа ми поставили собі амбітну мету зібрати за допомогою цих бігових заходів 300 тисяч гривень. І на цей момент зібрали майже 100. Ми передаємо ці кошти в Фонд оборони країни. І якщо в червні ми збирали на дрони для ЗСУ, то сьогодні ми збираємо, якщо я не помиляюсь, на тепловізори та прибори нічного бачення. Тобто завдання змінюється з ходом війни, з ходом запросів наших військових. Тому ми збираємо та передаємо в фонд, і фонд розподіляє ці гроші. Участь в змаганнях стоїть 300 гривень, але ж як і в червні, так і зараз ми не обмежуємо верхню планку, тому що люди переказують більше грошей.
Дякую вам за розмову та за такі цікаві ініціативи. Сподіваємося, охочих буде багато і оздоровитися, і допомогти нашій армії вигнати російську нечисть. Дякую. Я нагадую, що гостем ефіру на відкритому сьогодні був Павло Балабанов, виконавчий директор громадської організації «Старт Дніпро». Говорили про спортивні змагання, що відбудуться у Дніпрі у вересні. Тож не боріться, реєструйтеся на events.startdnipro.com та пришвидшуйте нашу перемогу.